друзья, всем привет! Сейчас, короче, ожидаем машину для выкачки нашей ямы, полной навозом. Яма уже набралась полностью под верх. Единственная проблема, что пришел дождик, и у нас оно не сильно не позамерзало. Может, он сюда, вот именно в эти ворота, может, он и не заедет оттуда сюда. Но сейчас он приедет, глянет, как ему будет лучше сюда заехать, подъехать сюда выкачать. Если он сюда вдруг не заедет оттуда, забуксует или ну, грязь, тогда будем с того двора, с дороги заедем, и он сюда под навес заедет, и шланги ему хватит. Він каже, метрів, тут я посчитав 12 метрів туди, шлангу додавай і викачаємо так. Будемо качати машину. Я вирішив самому не качати насосом своїм фекальним. Ну, зачем? Машини по берегу викачати, 2-3 ходки зробить, і я думаю, все. Тут у нас все, як я й казав. Цю сторону ми вимили, і я підбілив її. Все, їх туди назад вернув. А цю сторону зараз будемо обмітати і так само підбілю. Тут вони спали, тут чисто, а тут ось чуть-чуть доубираю пліти, домию і все. І будемо сюди запускати цю партію. Ну, поки треба все повимивати, все порозмачувати, попідбілювати, коротше, все таке. Також я провакцинував своїх всіх свиноматок. І спрашують у мене, яка вакцина. Ось ще навіть залишилось у мене, ну воно вже не потрібне. Ну, вона на 10 доз, а я провакцинував своїх 5. І дві тут, а лінду і ще одну. Тобто, кому треба, хтось мене там спрашував свиноматку купити. Я теж провакцинував лінду і її сестру, вони дві однакові, вони схожі друг на друга. Де вони, де вони? Ось вони. Ось одна, ось оця. Вони бояться, бо я їх проколов, і вон там лежить друга. Оце дві штуки, вони однакові. А це все кабани, і другі цвітом, і такі більш волосаті. Тобто, ті дві, одну забираю на Дніпропетровську лінду, а другу, кому треба, дзвоніть, номер оставлю, кому треба, заберете. Називається парвоерізін. Парвоерізін. Воно від парвовірусної інфекції і від бешихи. Коротше так. Це хто спрашував, яка вакцина. Ну, коротше, друзі, що? І зараз же я хочу, поки ще машини нема, позмітаю пиль і підніму пліту. І подивлюсь, що воно там, яке воно там, густе, не густе. Тобто все треба буде зараз подивитися і вам покажу. Ну і що, будемо викачувати яму. Прийшло время 12 кубов викачати і подивимося, як воно. Легко чи не легко? От 4 місяці ми нічого не робили, скільки займеться і взагалі, як воно, що, бо це все перший раз, ми не знаємо конкретно, що воно буде, що воно вийде, що воно не вийде. Тобто цих осталось вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. Завтра одну убираємо, і що вік, і після, завтра, і після, коротше, кожен день, так? Ну, зараз кожен день піде, так, завтра, ось, завтра, понеділок, вівторок і в середу. Завтра, понеділок, вівторок і в середу. Останеться три, дві на продажу, одного кабанчика нам, так? Ну, потім після нового, ну, так, щось таке. Коротше, от, а тут я як решетку убрав, вони самі туди перейшли, бо я їм тут не насипав, а там корм оставався. Перейшли, почали їсти, я перегородку щелк поставив назад і все. І вони в чистому відділенні, а ми тут наводимо порядки. Дуже удобно, кстати, це з перегородки просто супер. Ну представте, вони тут, а я спокійно можу робити. Зараз вони тут, а нову партію запущу. Ну, нову партію вже буду запускати, подивитися наступний ролик, тут все попідсихає і запустимо нову партію. А цих так само ж відкрив, цю так, оцю перегородку сюди, тут Віка держе, вивели одну на м'ясо і опять закрили, це закрили. Дуже удобно. Єдине, що це неудобно пліту піднімати, треба було мені збоку зробити, ну це... Зробити не пізно, просто треба, щоб тут нікого не було. Я зніму пліту, все викачаю, вичищу там і можу її, ну, якщо мені треба буде, я можу її зробити оттуда. Ну, це треба трошки поморочити. А взагалі, в наступний раз, як буду робити, то треба робити із вулиці.
щоб не морочити. От їх тут буде забито, свого тераси викачав. Ну, то есть отак. Так, піднімаємо пліту. Друзі, ну що, підняли пліту. Я підняв, а Віка положила дві труби. Ну, щоб вона таким методом от, од'їжджала. Показую вам, що там. Таран! Таран! Тара-тара-таран. Дивіться, як хорошо. Як це? Як ліфт. Ні. Ну ось. Скільки б качало мені, скільки коментарів. Та ти будеш качати, витягувати усе вручну, вичерпувати лопатами. Цей густяк теж сюди скинув. Та ти будеш все робити лопатами, та ти те. Та ти замудухаєшся його все. Оттуда. Да. Ну що, густяка нема. А чого немає густяка внизу, я вам скажу по секрету. Хто помнить, я робив ванну для навоза. І я стіни всі два рази ґрунтував. І ще плюс стіни, ями і дно ями. Мастики покривав, теж два рази. Воді діватися нікуди, не впитує бетон воду. Чого в людей, допустимо, густяк, а води практично нема. Того, що вода уходить, впитує бетон, навіть бетон, моноліт, впитує воду, а густяк остається. І за цю в людей проблема. А я зробив, типу, басейн, щоб держало максимум воду. Ну, от, дивіться, спокійно, ось я по дну. По дну. Ну, не скажеш, що прям... Нічого розмішувати, навіть немає. Ето, я хотів міксером мішати, щоб, типу, ето, немає такого, нічого. Вон. Одна вода. І, кстати, запаха нема, так? Да? Ну, воняє, запах є, ну-ка, типу, як... Каналізації такої. Застойна каналізація. Да, як наче мішать, да. Як начав мішать, запах застоєної води. Каналізація, типа, да. Ну, як не начав мішать, не свинячим, да. А так запаха взагалі нема. Та. Вон, чиста вода. Ну як не, не чиста вода. Ось у мене тут отстойник, ось. Ось, бачите, скільки до отстойника. Ну і що? Та тут. Та я переодіну. Я наскільки радий, я думаю, зараз ми його швидко викачаємо. І опять на 4 місяці забув. Сентябрь, октябрь, ноябрь і весь декабрь. 4 місяці нічого не робивши. Вони виросли тут, а от з самого начала, і ось ми їх убираємо. І ще не качали ні разу. А нова партія. Цих я запускав у два, а цих, виходить, почти в три місяці я запущу. Тобто, вже буде то, що треба. Ну от, да, нема ніяких густяків унизу. А чого їх нема? А ну, там далі. І там далі теж густяка нема. Ну, такого, коротше, страшного нічого нема. Ой, ти будеш лопатами там видавлювати. Скільки в мене... Це ще як перший раз я випустив ролик, як запустив їх. Скільки коментарів ти задовбився виколупувати оттуда. Ну, зараз... Зараз ждемо машину і подивитись, задовбуся оттуда виколупувати чи ні. І, кстати, хто ж думає робити, слідіть за викачкою ями. І от подивитись, робіть, як я, басейнообразну яму. І не треба робити переливи. Сливи, там отстойник, сразу яму, тільки трубу так збоку. Всунув шлангу із машини, викачав і все. Ну, на самом деле, навіть фекальний би його так дає. Ну, воно нема густяка. Я думав, що для фекального насоса буде тяжеленько, треба буде хорошо розмішувати. Ні. Ну, тупо, тупо вода, ну, жидкость. Така, типа, як... Знаєте, як йогурт.
Жидкий йогурт. Ти, нема взагалі густяка, йо-моє. А виходить, чого його нема? Густяка. Того, що... Ми кожен день, грубо говоря, раніше набирали бак води, так? Да? Бувало навіть і утром вечором. Ну хай бак в день. Тобто 300 літрів в день. 300 літрів в день. А що вони там покакають в основному вода? Покакають в основному вода, так? Да? Ну так, да, от воно є. Ну зараз будемо викачувати, воно ж все сюди полізе. Сюди жукон зроблений на відстойник. І подивимося, як воно себе поведе. Ждемо машину. Ну що, поставили шланг, машина там. Будемо пробувати. Пошло. Так, дело пошло. Іде потихоньку, нормально йде. Тягне легко, хорошо. І все прекрасно. Водитель каже, мене не треба показувати, стісняється. Ну, кажу, не буду показувати, якщо так принципіально. А, ухода, ого-го. Вон з того двора стали. І отак шланга. А сюди він не заїде просто. Каже, я тут сяду зразу. А тут, каже, не виїду і там не розвернусь. Ну, каже, і в дворі ж теж. Це як і кран теж. Каже, поки мороза не буде, не заїду. Так що діло йде. Вон, видно, прямо уходить. На глазах уходить. Коротше, друзі, як би вам сказати, не все так радосно, як хотілося. Я показую, як є, щоб, бо багато хто думає так і строїть, показую, розказую, як є. Була водичка зверху, все красиво, все хорошо. Но є одне но. Він же стояв там, виходить, метрів 15 шланги, ну ці гофри. Воно пішло. Першу машину ми взяли дуже легко. Тут, кстати, я вже і побілив, вже Віка стінки почала відмивати, вже побілено все. Начало, коротше, брати нормально. Ну, він одну треть машину забрав. Ну, першу машину він забрав. Другу машину почало туго йти, тому що длина шланга і оці ось ці повороти, воно його не тягне. І він об'яснив так. Ну, ось дивіться, яке воно зараз пішло. Те забрав, а ось таке, як типа сметанка. Государственна сметанка, поняли? О, дивіться, яке. Воно якби. І вода, і не вода вже повперемішку. Ось. Бачите, таке пішло. Як сметанка, як кефір, ромоловський кефір. Ну, такий густенький. Коротше, що він каже? Буде мороз, мінус 5, 0, мінус 2, ну, щоб замерзло. Він заїде ось сюди, в ці ворота заїде. Нормально, тут не буксує. Він тут не, зараз він каже, я тут не поїду. Заїду сюди прям і на коротенький рукав метра 4. Ось прям сюди підійде, щоб метра 4 було. І каже, я викачую його, не переживай. Викачую тільки, щоб я заїхав і стояв на короткому рукаві. Я викачаю. Каже, ні, то чуть-чуть водичкою розведемо і забере. Тобто отак. Ну, коротше, що, от я розчитався, він то викачав, одвіз, потім опять приїхав і ніфіга. І, ну, а другий раз ми викачали мою каналізацію, домашню. Там, звісно, та каналізація в мене кубов, мабуть, ну, більше 10, там здорова, там вони викачали чуть-чуть, там здорова в мене канашка. І все, і уїхав. Каже, буде мороз, позвони, я приїду і будемо робити попитка номер 2. Коротше, так.
Или літо, ну літом то понятно, він елементарно. Ну а так ось нам пришлось. Так то поки що я делаю. Я сейчас делаю, ложу плиту назад, в мене, грубо говоря, одну треть він забрав. Ну одну треть нема. Даже я сейчас поміряю, щоб не бути голословним. Ось, ось, дивіться, верх плити. Я завжди міряю поверх плити. Та Невік, він почти забрав половину, бач. Повниш у нас було так. Ось, да, ось дивіться скільки. Він забрав половину, да. Ось верх плити я завжди міряв, там міряв 10-15 оставалось. Він забрав почти половину. Тобто тут мені хватить на ще на місяць, ще більше. Да, він забрав половину, считай. І цю, каже, заберу свободно. Нічого страшного нема, заберу, просто, щоб сюди під'їхати. Ми що, він длинний рукав, бук не тягне. Ми сам рукав трясем і, виходить, цю густоту перекидемо, пробиваємо, опять так само. Тобто, отак, ну. А коротеньким рукавом буде проще. Каже, потрошку і викачаємо. Ну це стоїть того, тому що всього ну, 4 місяці нічого не робили, ось вони піднялися, все нормально. 4 місяці. Воно стоїть цього. Ну просто, і він каже, я якраз приїхав, узнав, подивився, що тут, як тут, де тут. І маю вже представлення, куди їхати. А то каже, їду, не знаю куди, не знаю що. Він то подивився канал, ну приблизно понімав, ну а це ж тут побув. Так що Серега не те саме, не переживай. Ми дивилися там після 7 января мінус 7, мінус 5, 0, мінус 3. Ото якраз планують туди після 10 чи 7-го приїжджай, якраз оцих уже не буде. А ці білі, що будуть тут, а зараз я їх буду переганяти. Я їх туди перегородю, хай потісняться поки. Ми викачаємо це все не спіша. І потім я оберу перегородку і хай бігають. Я думаю так. Ну буде попитка номер 2, я потім покажу. Просто зараз ми убрали тільки половину. Если, конечно, я заказал бы специальную машину и эту, и лосос, я звонил. Он каже, я приеду зараз, тук, вытягиваю, мне каже, все равно, густяк там, не густяк, він специальная машина, мощная, и лосос. Ну, він стоит, конечно, бешеные гроші. Но, вот так. Так что, кто думает таке робить, тоже думайте. Реально, но, ну, короче, будет потом продолжение, как будем дозабирать это. І я вам потім ще все подробно розкажу. Поки то і так хорошо, вже запускаємо, я не переживаю, вже половини, считай, нема, да? О, я думав менше, а бачу, половини і немає. Тобто так, друзі, так що... Фу, а мені вже хорошо, що я хоч цих переведу, мені там не буду, хоч воно не буде мене той сарай відвлікати цими уборками, вичищанням, отим постійно там отаке. Зараз запущу їх, тут все є, вода є, все є. Хай сюди більше розгодять, щоб жидше було. Ну, отак. Ну, а фекальним насосом оцей густяк би, мабуть, не взяло, не потягнуло, да? Я думаю, або так би медленно, ну, коротше, неізвісно. Я не пробував, да. Ну, а так, машина приїхала, уїхала, вивезла, опять приїхала, бачите, вже вечір. Ну, а що зробиш? Ну, що є, то є. Як є, так і покажу. Ну, мені то, в принципі, на крайняк і так хорошо. Все, я всім доволен, все поки нормально. Докачаємо, нічого страшного. Тут воно не таке вже і страшне. Ну, да, таке, як йогурт. Жевжики ви мої, понабурбелювали, хер викачаєш тепер. Вроді ви такі, нічого. А вам що? Перейшли в чисте відділення і далі валять. А ти давай чистий, качай, убирай, да? Лінда ти. Провакцинували тебе сьогодні, да? А, ось ця друга, да. Ага, ось їх дві. Ну, ще напоминаю, кому Лінду на Дніпро, а ще є одна, кому треба, дзвоніть номер під відео. Продовження буде, не переживайте, продовження буде і витягнемо це все. Ну і так, кубов 6 забрав. Уже хорошо. Фу, аж голова розболілася.
цього всього стресу. Так що всім пока.